Мальовнича природа, чисте повітря, водойми, неймовірна енергетика. На Тячівщині є все, аби привабити туристів. Усе, крім відповідної інфраструктури. До прикладу, дістатися до карпатських красот доволі проблематично. Дороги діряві, а подекуди асфальтобетонне покриття взагалі відсутнє. 5 кілометрів відстань між населеними пунктами Ущорна та Красна, але долали ми цю відстань майже годину по такому бездоріжжю. Коли таки дісталися гірського селища Ущорна, розпитали тамтешніх, чи відпочивають тут туристи. А взагалі треба покращити дороги і все інше, щоб приїжджали сюди туристи. Буває. У селищі у приватній садибі таки зустріли гостю з Одеси. Каже, постійний клієнт уже 4 роки поспіль. Спочатку приїздила сама, а потім з групою туристів. Влюбилась в це і просто потім хотіла всім показати от цю красоту. Очень тяжело добраться сюда, да, я понимаю, так проблема сейчас будет решаться, потому что место совершенно удивительное. С любой точки зрения, географически, как она расположена, и энергетически. Місцеві радо приймають відвідувачів краю, адже роботи немає, тож виживають за рахунок зеленого туризму. Власник садиби каже, кожна третя хата готова прийняти гостей. А це близько 400 людей одночасно. Але і у високий сезон максимального завантаження практично не буває. Проблеми у нас, які туристи у нас є, не стільки, скільки би хотілося. В зв'язку з тим, що у нас дороги погані, бере укріплення недобре, тепер якраз почали робити. І дуже велика проблема, що Одеса-Ужгород відмінили потяг тільки через день їздить Одеса потяг. Дуже важко добиратися з Мукачева до Ущорни, відстань 160 кілометрів і, повірте, 3,5 години їхати до Ущорни після потяга, який зараз сутку буде їхати з Одеси до Мукачева, то дуже важко. Хоча місцеві кажуть, враження туристів перекривають негатив від стану інфраструктури, адже показати тамтешнім є що. Батьків їде заради дітей на відпочинок, тому що у нас воздух тут дуже гарний, дуже чистий, вода дуже, їх приваблює тут. І річка у нас теж чиста. Так, ну, це ще вчора можна більше маршрутів вийти ось сюди через Стоги, прямо попасти на Грязку, на Темпу, такі наші маршрути. Сюди на Лопухів піти, на Сивулю, можна піти через Топишурка, Сивулю 1600 метрів, на Руську Мокру можна піти, на Попадя 1740 метрів, піти на Колочава з Руської Мокрої можна піти, також через Полинну Краску теж попасти можна на Колочаву. Це знамениті маршрути, які розробили благодаря з чехами і з нашими спасателями, всі розробили наші такі маршрути, карти. Як дорога, так і туристи, ніхто не хоче йти, крім екстремалу. Якщо б була у нас дорога, тут би було повне село, і ото би вигрувало селищне село, люди, міське населення, магазини, все. Бо до нас би приїжджали живі гроші. Зупинитися туристи на ночівлю у тамтешніх можуть, починаючи від 75 гривень і вище, залежно від умов проживання. Харчування на вибір гостей. Місцеві готові годувати тричі на день, починаючи від 120 гривень на особу. Але альтернативи зеленому туризму у селищі немає. Раніше функціонувала база відпочинку «Ялинка», але наразі вона не працює. І зараз в Ялинку там якісь викупи пішли, підрядчики другі, там, чесно, треба розбиратися. Тому є власник, одним словом, є власник турбази, і на даний час її треба запускати. То вона продається на даний раз. Підрядчики, які викупують, на даний час і продає. Любий інвестор, ми запрошуємо любого інвестора, будемо сприяти, допомагати в усьому, щоб тільки її запустити. Варто додати, автошляхи Тячівщини облавтодорівці обіцяли відремонтувати цього року. Тож місцеві сподіваються, туристів побільшає. Міжгірщина – туристично привабливий район. Ну, я, по-перше, взагалі люблю дуже Закарпаття. Тут дуже гарно, чисте повітря, дуже гарні ліси і джерела. І дуже цілющі джерела, які допомагають людям. І ми відпочиваємо, просто на квартиру завжди їдемо. Це і дешевше, і дуже гарно, і люди привітні, дуже чисто, ухайно. 250 гривень платимо за сутки. Краєвиди, дуже файно кругом. Свіже повітря, 300. З харчування. Ну, ціна помірна. І санаторії, і люди приймають. Ну, в середньому 100 гривень.
Місцеві жителі кажуть, процвітає зелений туризм. Майже кожна четверта хата приймає гостей. На підтвердження бачимо на узбіччях дороги оголошення. Здаються кімнати чи дерев'яні котеджі. Пропонують туристам і альтернативний відпочинок – у готелях, базах чи санаторіях. На даний час санаторії 6-7 чоловік за поділками. Хто приїжджає, тікає, бо санаторій запущений. Нема умов нормальних. Люди людей приймають, вони літом, зараз людей немає, літом приймають, живуть на квартирах, у нас купляють процедури. У нас слабенько туристів. Санаторія у нас дуже прекрасна, така, що дві в Європі є. Але що, як у нас немає умов таких, як треба, все запущено. От, головні лікарі міняються, так як перчатки, а толку нема ніякого. У районному центрі селища Міжгір'я тамтешні жваво розповіли, що туризм у районі стрімко розвивається. Останнім часом і в'їзний. Кажуть, побільшало відвідувачів з-за кордону. Є багато. Медведів можна показати. Та багато. Синельське озеро унікальне. Гори. І байкери сюди приїжджають, на велосипедний турист приїжджають, велосипеди, гірські велосипеди Східної України, з Києва приїжджають, ну, зупиняються в центрі, ми їх бачимо. Приїжджають чехи, Колочаву, бо вони, для них то ближче, вони більше знають за Колочаву, як за Міжгір'я, бо ж там письменник це їхній Іван Ольбрахт, там і пам'ятник. Так вони більше того знають, про Шугая, Шугаєк у них, то ну, Синевірське озеро прекрасне. Для туризмів бази не є. Оце бази які? Що построїли від державного напрямку немає. Чому була держава би мала бути зацікавлена? 22 туристичні об'єкти офіційно зареєстровані на Міжгірщині, але фактично їх набагато більше. Принади краю дозволяють зацікавити відвідувачів у всі пори року. Розуміють пріоритетність розвитку туризму і місцеві чиновники. Безпосередньо самих туристів значно більше стає з кожним роком, так як кожний рік туристичних об'єктів стає все більше. Минулого року поремонтували, капітально зремонтували дорогу на Синевірське озеро, і порівняно з попередніми роками в 3 рази більше стало туристів, як було попередній раз. Є багато баз, які мають можливість надати послуги для туриста і забезпечити туриста як більш багатого, так більш бюджетного. Тому є в нас можливості надати всі послуги, які тільки бажає турист. Розвиток туризму у гірських районах краю у перспективі. Будуть дороги, інші об'єкти інфраструктури, будуть туристи, будуть робочі місця для тамтешніх, будуть надходження як у сімейний, так і у селищний бюджет. Варто сподіватись.